На телеканалі «Поділля Центр» програма «Тема». Вітаємо усіх, хто приєднався до нас о цій порі. У студії для вас працюють Вікторія Паламар та Ольга Рибак. І сьогодні говоримо про епідемію туберкульозу в Україні. Вона триває ще з середини 90-х. І якщо кілька років тому медики говорили про те, що ситуацію із захворюваністю вдалося стабілізувати, то вже зараз ведуться розмови про те, що Україна повернулася до показників 2002 року, коли туберкульоз прогресував. Так це чи ні? Як вберегтися і наскільки складно вилікуватися від цієї недуги? Про це і не тільки говоримо сьогодні у програмі. У нашій студії Микола Гончарук, заступник головного лікаря з медичної частини обласного протитуберкульозного диспансеру. Та Майя Білик, заступник головного лікаря з диспансерної роботи обласного протитуберкульозного диспансеру. Вітаю вас у нашій студії. І давайте розпочнемо з цифр. Скільки хворих на туберкульоз зараз є на Хмельниччині і скільки виявили в цьому році? І чи збільшилася загалом їхня кількість? Будь ласка. Ну, перед тим, як обговорити якусь проблему, потрібно мати детальну інформацію про неї. І те, що зараз ведуться розмови, що на теренах нашої області погіршилась епідемічна ситуація з туберкульозу, не відповідає дійсності. Якщо це ведуть розмови ці медичні працівники, такі розмови ведуть, то вони просто некомпетентні. Якщо це пересічні громадяни, то це на рівні чуток. Кожного року Центр громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я видає аналітично-статистичний довідник, який наводить всю інформацію, що стосується туберкульозу. Ось так він виглядає, називається «Туберкульоз в Україні», де детально прописані всі статистичні дані, які характеризують епідситуацію в кожній області і в цілому по Україні. Ця інформація не є закритою, це відкрита інформація, і з нею може ознайомитися кожен працівник засобів масової інформації і зробити відповідні висновки. Що стосується ситуації на сьогоднішній день. Впродовж останніх років ми маємо стабілізацію ситуації, епідситуації з туберкульозу, зниження показників захворюваності. Це стосується як в цілому держави, так і нашої області. Так, за 5 років тому на території України було виявлено і взято на облік понад 30 тисяч хворих з першою виявленою формою туберкульозу. В нашій області виявляється щорічно 800 до 750 осіб. За цим показником наша область займає традиційно 10, 11, 12 рейтингове місце в Україні. Таким чином, це, скажімо, золота середина. Щорічно, як я вже відмічав, є тенденція до зниження показників захворюваності. І за 10 місяців цього року ми взяли на облік 550 осіб із вперше діагностованим, вперше виявленим діагнозом туберкульозу, які розпочали лікування хто в стаціонарі, хто в амбулаторних умовах, відповідно до тих нормативних актів, якими ми керуємось у своїй роботі. 550 осіб – це все ж таки, ну, показник, який і щороку, правильно? Ну, приблизно він однаковий, це, на одному так, рівні. Ну, щороку ми виявляємо, як я вже відмітив, від 700 до так. 750 осіб, а за 10 місяців цього року 550 чоловік. Чому вже все ж таки не вдається подолати цю хворобу? На вашу думку, чому вона от все одно поширюється, Майя Олексіївна? Ну, туберкульоз чому поширюється? Тому що у нас паралельно проходить, ми говоримо про епідемію туберкульозу, ви нагадали, яка була оголошена в 1995 році, але паралельно з нею проходить інша епідемія, епідемія ВІЛ-СНІДу. І ось ці, як відомо, що ВІЛ-інфіковані на протязі життя, вони 50-70, від 50 до 70% серед ВІЛ-інфікованих захворюють на туберкульоз. Тому, значить, буде збільшуватися кількість цих туберкульозу за рахунок ВІЛ-інфікованих. Далі іде така проблема у нас є, що незважаючи на те, що ми прикладаємо усилля, держава робить певні кроки, медицина також приймає певні кроки, наша охорона здоров'я, але в нас все-таки йде, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в Україні не довиявляється частка хворих. Не довиявляється. Чому не довиявляється? Тому що хворі самі, значить, у нас йде виявлення туберкульозу в основному за зверненням. Хоча воно повинно йти, хоча наша область має 52% в минулому році, виявляється про профілактичних оглядах. Це мається на увазі профілактичні флюорографічні огляди. Але є таке населення, більше 10% населення, яке не проходить рентгенологічні флюорографічні огляди 10 років і більше. Ось цей контингент
Це у нас є такі Більше сільські мешканці. Це більше сільські мешканці. І захворюють на туберкульоз у нас серед сільського населення більше. Хворі не звертаються. Вони лікуються вдома. Ну, так, отак і не довели. І далі у нас все-таки проводилось в 2013-2014 році епідеміологічне таке дослідження по всій Україні, в тому числі в нашій області. І ми виявили, що більше велику кількість пацієнтів серед нових випадків з сікими формами туберкульозу, які не піддаються лікуванню звичайними препаратами. Це серед нових випадків більше як 24,3, а серед повторних випадків 58,2. Ось ці хворі, це вели поширені такі форми туберкульозу, сікі форми туберкульозу, значить, які не піддаються лікуванню звичайними препаратами. І вони в них серед них ефективність набагато нижча, ніж серед нових випадків та рецидивів. Значить, ці хворі теж далі так підтримують епідемію, тому що ефективність. І ще хворі у нас ідуть такі, що низька ефективність лікування. Ефективність лікування, ну такий є, стандарт має бути 85%. Від 100 захворівших 85% має бути з небацилом, тобто мають бути небезпечними для оточуючих. На жаль, в Україні цей відсоток десь сягає, попередні роки 62%, а в минулому році 69%. Ну, Україна, наша область теж так. Значить, ця кількість хворих, значить, ВІЛ-інфіковані, недовиявлені, хворі з сікими формами туберкульозу, низька ефективність лікування, все це підтримує джерело туберкульозної інфекції. Є джерело. Якщо є джерело інфекції, значить потрібні якісь певні фактори для того, щоб воно поширилось. Такими факторами є соціально-економічні умови. Ми знаємо, які в нас зараз держави соціальні. Це безробіття. Ну, про це будемо трішечки пізніше говорити. Є соціально-економічні і наявність груп ризику. Це все підтримує епідемію. Скільки зараз хворих з відкритою формою туберкульозу і чи зараз застосовується примусова госпіталізація таких хворих? Ну, на сьогоднішній день на диспансерному обліку у фізіатрів області перебуває понад 26 тисяч осіб. Але не лякайтеся, тому що не всі вони являють собою загрозу для оточуючих і можуть бути джерелом інфекції. Серед названих мною кількості осіб більше 22 тисяч – це становлять діти з підвищеним ризиком захворювання на туберкульоз. Тобто це є здорові діти, але за певних умов не можуть захворіти, тому в них підвищений ризик. Хто до цієї категорії відноситься? В першу чергу це діти з вперше в житті встановленою позитивною пробою туберкульозу, так звана віраж туберкульозної проби. Дітки, у яких гіперергічна реакція на туберкулін. Наступна категорія діток – це дітки, у яких є наростання туберкулінової проби на 6 мм і більше. І найбільша категорія дітей – це діти, які не щеплені в пологових будинках з тих чи інших причин. Ми будемо говорити далі з вами про проблеми щеплення, повернемось до цього питання. А також ВІЛ-інфіковані діти. Крім того, до цих 26 тисяч, про які я говорив, 3 тисячі відноситься 3 тисячі осіб із категорії тих, які раніше хворіли на туберкульоз, але вже перехворіли і перебувають під наглядом у фтизіатрів із залишковими змінами після перенесеного туберкульозу, після вилікуваного туберкульозу. Це не є, це категорія осіб, які не є заразними, але згідно наших нормативних документів вони мають спостерігатися у нас 3 роки, після чого, коли ми бачимо, що немає прогресування реактивації туберкульозного процесу, ми таких осіб передаємо під нагляд загально спеціалістам, лікарям, загальної мережі. І от тим, кажуть, золотим нашим резервом, золотим фондом нашої служби є 1000 осіб, це ті особи, які мають активні прояви туберкульозу, тобто ті, які можуть бути джерелом інфекції, можуть становити загрозу для всіх оточуючих. Серед тієї категорії осіб, яких ми виявляємо, як правило, більше 50%, 53-54% становить особи із деструкцією легень. Тобто, так, як вони назвали, з відкритою формою туберкульозу, це такий загальновживаний термін, який вживають пересічні громадяни, ми ж користуємося терміном, що це деструктивні форми туберкульозу або туберкульоз легень з деструкцією. Але не всі вони є заразними для оточуючих, тому що крім хворих на деструктивні форми туберкульозу, є категорія осіб з бактеріовиділенням.
Тобто ті, які безпосередньо виділяють збудник на околишнє середовище, і вже 100% є загрозою, джерелом інфекції є загрозою для всіх оточуючих і можуть бути передавати хворобу, від яких може передаватися хвороба до здорових осіб. І таких пацієнтів серед тих, яких ми виявляємо, в відсотковому відношенні десь 47-48%. Що стосується примусового лікування, про яке ви запитали, так, дійсно, на сьогоднішній день є нормативні документи, якими ми керуємось, які не дозволяють, а зобов'язують нас це робити. Це закон України про запобігання захворювання на туберкульоз. Зокрема, стаття 11 цього закону, яка так і називається – примусова госпіталізація. Хто підлягає примусовій госпіталізації? Адже не всі пацієнти будуть підлягати. Примусові госпіталізації підлягають ті хворі на туберкульоз, які мають заразну форму, а заразною формою ми розуміємо тих хворих, які виділяють збудник на околишнє середовище, і відмовляються від лікування. Тобто з тих чи інших причин відмовляються від лікування і не хочуть лягати в стаціонар для того, щоб пройти по курс лікування, який передбачений для них. Тому в цьому випадку ми зобов'язані, і так ми поступаємо, оформляються документи, подаються на суд, і згідно цієї статті 11 закону рішенням суду, суд виносить ухвалу, і такі пацієнти в примусовому порядку госпіталізуються у наш заклад, такі ліжка розгорнуті на базі нашого закладу, на базі Осташки, де в одному із відділень розгорнуто 8 таких ліжок, і такі пацієнти госпіталізуються на термін до 3 місяців. Після того, коли вони пройдуть курс цей трьохмісячний лікування, якщо в них бактеріовидення припиняється, і ми бачимо, що пацієнта можна відпустити або перевести в інше відділення на доліковання, або відпустити на амбулаторне лікування, такий пацієнт виписується з стаціонару і далі продовжує лікування вдома. Якщо впродовж цього періоду, що він пролікувався 3 місяці, бактеріовидення не припиняється, повторно оформляються документи нашими спеціалістами вже, тобто перші документи оформляють рейхтезіатри, в цьому випадку оформляють документи наші лікарі, подають на суд через юриста, який працює у нас, і суд виносить ухвалу ще на 3 місяці. І так до тих пір, поки хворий не буде знебацилений. Впродовж цього року за 10 місяців у цьому відділенні, на цих 8 ліжках, ми пролікували вже 18 таких пацієнтів. І на сьогоднішній день є пацієнти, які продовжують лікуватися. Дякую. Згідно із статистикою, якщо туберкульоз не лікувати, він убиває більше половини, так, людей, які хворіють. Яка ситуація з смертністю в нашій області від цієї недуги? Ну, смертність в нашій області, якщо сказати, щорічно ми реєструємо смертність туберкульозу в цифрах десь так, 100-120 осіб помирає від туберкульозу, щорічно в нас помирає. Але смертність в нашій області нижча, вона становить, в минулому році становила 7,7 на 100 тисяч населення, по Україні 10,8. Але що смертність, ну, нас турбує те питання, що у нас висока, велика смертність, четверть населення, велика смертність серед тих хворих, які вперше захворіли на туберкульоз. Це говорив Микола Іванович. Якщо ми виявляємо там 500-600 осіб, то серед них четверта частина. От я гляну так на статистику. До року спостереження, це з моменту виявлення до того, він мав би за рік вилікуватися, але він помирає. Часто помирає десь четверта частина, 25-22-20%. Це дуже погані показники, свідчить про те, що не довиявляються хворі, просто вчасно не звертаються до лікарів. Вчасно не звертаються. Ось це питання. І далі іще таке питання, що ми говорили про джерело інфекції, частково ці хворі помирають на дому. Частково помирають. Ну, а якщо він помирає на дому, значить є оточуючі, діти, сім'я, він інфікує далі свою родину. Наскільки складне лікування, якщо людина звернулася до медиків одразу після того, як проявилися симптоми, і навпаки, якщо пізно, то туберкульоз вже занедбаний, наскільки складно лікувати таких людей? Ну, якщо туберкульоз як хвороба, як люба хвороба, а туберкульоз – це інфекційна хвороба, то однозначно, що результати лікування безпосередньо напряму залежать від того, наскільки швидко пацієнт звернеться у стаціонар. Вже Майя Олексійовна говорила про це, про те, що ми маємо зростання показника смертності до року спостереження. І от якраз це свідчить про те, що ці пацієнти звернулися не своєчасно. На сьогоднішній день ми повністю забезпечені лікарськими препаратами. Якщо пацієнт вчасно звертається до нас, то і терміни лікування
будуть значно меншими перебування його в стаціонарі, і результати будуть набагато кращими. Це призведе до швидшого одужання, до того, що пацієнт вилікується, зменшить ризик переходу процесу у хронічну форму, і врешті-решт це зможе зберегти здоров'я і життя пацієнту надалі, тому що ми тільки що говорили про показники смертності. Так що, чим раніше, тим краще. При любій хворобі. Туберкульоз, знову повторюсь, туберкульоз – інфекційна хвороба. Це не та хвороба, яку можна вилікувати дієтою, фітотерапією чи ще якимись іншими заходами чи засобами. Тут потрібна безпосередньо прийом конкретних протитуберкульозних препаратів, довготривалий систематичний щоденний прийом лікарських засобів. Давайте поговоримо про дитячий туберкульоз. В цьому році, як повідомила обласний фтизіатр, захворіли 15 дітей, в тому числі 5 дітей віком до 3 років. І всі вони не отримали щеплення від туберкульозу у пологовому будинку, бо впродовж 2 років на Хмельниччині не було відповідної вакцини. Чи змінилася ситуація зараз? Давайте подивимося, у нас є сюжет. 2 роки медичні заклади області не бачили вакцини БЦЖ. 20 тисяч новонароджених за цей період не отримали щеплень. У результаті лише за 9 місяців цього року 5 дітей віком до 3 років захворіли на туберкульоз. У нас болеют дети и бактериальным туберкулезом, это с бактериовыделением, и деструктивным туберкулезом, это деструкция легочной ткани. Кроме того, у нас заболело 2 детей из очагов туберкулезной инфекции, где болеют родители. Еще есть дети, которые заболели вместе с родственниками. А есть такие случаи, когда мы выявили заболевание у родственников после детей, что вообще неприемлемо, потому что сначала должны выявлять взрослых, а потом уже обследовать контакты и можем выявить детей. У нас же получилось наоборот. Значит, дети эти все лечатся в тубдиспансере, всем им дается медицинская помощь. Кроме того, что нас особо беспокоит на протяжении вот этих лет, когда у нас отсутствовала вакцина или было ее мало, что дети до 3-летнего возраста у нас болели тяжелыми формами, в том числе с осложнением в виде тубменингитов. Поэтому вакцинация детей обязательно, в том плане, что после вакцинации БЦЖ дети не болеют такими тяжелыми формами. Нет тубменингитов, нет таких деструктивных костных процессов. А у нас, из-за того, что у нас отсутствовала вакцина, у нас такие случаи были. Зараз вакцина БЦЖ в області є, але прийшла вона у тій кількості, яку медики замовляли, зважаючи на потреби 2015 року. Тому її знову не вистачає. Вакцина БЦЖ поступила в нас по заявці 2015 року в кількості 100% на 2015 рік. Але діти народилися протягом 2015-2016 року. Звісно, їх кількість накопичилась і стало в 2 рази більше. Саме тих дітей, які не були щеплені в пологових стаціонарах. І тому трошечки і заявка на 2016 рік у нас була з урахуванням цих дітей, вона більша була. І тому, відповідно, нам цієї вакцини для забезпечення всіх дітей, які на сьогоднішній день ми маємо, не вистачає, відповідно. Але ми зробили акцент і перевагу надали дітям до року в першу чергу. І практично цією вакциною ми всіх дітей до року забезпечуємо. Забезпечили. Що стосується дітей старших вікових груп, це діти старше року, ми їх забезпечили на 50-60%. А всього, якщо брати по кількості дітей, підлягаючих на вакцинацію проти туберкульозу, вакциною БЦЖ ми забезпечили 70%. Якщо дітям до року щеплення зроблять, то зі старшими ситуація майже критична. В області не вистачає туберкуліну. Це препарат, за допомогою якого дітям роблять всім відому пробу манту. І саме після реакції організму на туберкулін щеплення або можна робити, або ні. В лікарнях області цього препарату є менше половини від потреби. У Хмельницькій міській дитячій лікарні немає взагалі. У нас є перебої постійно із туберкуліном, який закупають в районах і в городах. Ну, не так не планово, а как-то аврально получается. Поэтому, когда у нас был туберкулин, не было БЦЖ.
Мы не могли сделать реакцию Монту и сразу привить ребенка. Теперь, когда у нас было БЦЖ, не во всех районах был туберкулин, что тоже нам очень важно, потому что детей, которые уже старше года, то мы делаем вакцинацию после отрицательной туберкулинной диагностики. Немає, тому що зараз ми тільки отримали гроші від міської ради. 1,2 млн виділила нам міська рада. І 15 листопада буде проходити тендерна процедура. Я думаю, десь перших часток ми отримаємо туберкулін. До року втричі в 14. Різниці немає. Медики наголошують, що ефект від щеплення БЦЖ не залежить від того, у якому віці його роблять. Але якщо дитина зовсім не вакцинована, щохвилини є ризик підхопити туберкульоз де завгодно – у магазині, у транспорті, на вулиці. Епідемія туберкульозу в Україні триває з середини 90-х років. Щороку виявляють понад 30 тисяч нових випадків зараження. Отож, чи можемо ми говорити про те, що щеплення значно знижує ймовірність заразитися туберкульозом? Як ви вважаєте? Ну, однозначно, тут, тому що ви вже бачили із сюжету нашого обласного дитячого фтизіатра, тому що якщо дитина народжується абсолютно незахищеною від туберкульозу, імунітету у дитини немає. Тому одним із перших щеплень, яке проводиться дитині в пологовому будинку, це щеплення проти туберкульозу. І для того, щоб була відповідна реакція організму на ту вакцину, яка ввелася в організм дитини, потрібно від 6 до 8 тижнів. Ситуацію із туберкуліном ви чули. Туберкуліну не було, туберкульонна діагностика не проводиться, вакцини БЦЖ не було, щеплення не проводилися. І це якраз і зумовило ту ситуацію, яку ми маємо на сьогоднішній день по дитячій захворюваності на туберкульоз на теренах нашої області. Скільки дітей зараз перебуває в диспансері? На сьогоднішній день у дитячому відділенні нашого закладу перебуває на лікуванні 17 дітей, із яких 10 дітей із локальними формами туберкульозу. Інші діти перебувають на обстеженні для того, щоб з тієї категорії, про яку я говорив, це гіперергічні реакції, все визначиться, чи є в них прояви активного туберкульозу, чи немає. Тобто діти проходять обстеження для того, щоб підтвердити чи зняти діагноз туберкульозу. А з локальною формою і дітей, так як і у дорослих, немає, щоб ми могли сказати, що переважають ті чи інші форми. Дітки хворіють, наприклад, жаль, такими ж самими формами туберкульозу, як і дорослі. Я маю на увазі і легенеми, і позалегенеми формами туберкульозу. З позалегенеми формами туберкульозу це і туберкульоз периферичних лімфатичних узлів, і туберкульозне ураження головного мозку і мозкових оболонок, і туберкульозне ураження кісток і іншої локалізації. Яка тенденція за останні роки? Діти хворіють більше чи менше? За останні два роки вже до цього ситуація була досить таки стабільною і рівною по захворюваності. От до цієї ситуації, коли зникла вакцина БЦЖ. Ситуація була стабільною, і ми так і зразу ми зрозуміємо, що дійсно це пов'язано з відсутністю вакцини БЦЖ, тому що, як вже було відмічено в сюжеті, частина тих дітей, які перебувають на лікування, саме третина дітей з активним туберкульозом, це діти до 3 років життя, які не щеплені через відсутність вакцини БЦЖ. Якщо дитина хворіла на туберкульоз в ранньому дитинстві, так, але вилікувалася, які це наслідки може мати для здоров'я її? Ну, все залежить від того, яка локалізація туберкульозного ураження. Як правило, дітки виліковуються повністю, що в них не залишається ніяких слідів після перенесеного туберкульозу. Ну, як залишкові зміни, у легенях можуть залишитися сліди перенесеного процесу, там, в вигляді петрифікатів, в вигляді фіброзних змін. А якщо це туберкульоз позалегеневої локалізації, то, як правило, проходить без змін, дітки залишаються повністю здоровими, і практично до нас уже в процесі подальшого свого життя не повертається. Виліковується, як дітей виліковують, відсоток виліковування набагато вищий і кращий, ніж у дорослих. Ну, можливо, є багато інших причин, тому що ще дитячий організм не так спровокований різними факторами побічної дії. Я маю на увазі шкідливими факторами, шкідливими звичками, а не факторами. Це немає професійних шкідливих факторів, які є у дорослих. Це тому результати лікування дітей значно кращі і ефективніші. А чи підвищується, чи є такий варіант, що дитина, яка перехворіла, може бути рецидив частіше,
Може бути, однозначно, тому що організм дитячий, такий як любої дорослої людини, якщо особливо це може стосуватися тих діток, які мають супутню патологію. Якщо дитина абсолютно здорова, не має ніяких інших хвороб, веде активний спосіб життя, я маю на увазі рухливий спосіб життя, повноцінне харчування вдома, то, як правило, до нас такі дітки не поступають. А бувають випадки, дійсно, коли діти поступають, але це, як правило, ті діти, які мають інші хвороби. Зокрема, хвороби обміну речовин, обміну органів травлення і інших органів. Ті хвороби, які знижують реактивність організму і врешті-решт можуть призвести до реактивації туберкульозного процесу. Однозначно, що такі випадки є. Дякую. Туберкульоз називають соціальною хворобою, а ще хворобою важких часів і бідних людей. Ви з цим погоджуєтеся, Майя Олексіївна? Ну, так сказати, серед соціальних хвороб особливе місце займає туберкульоз. Туберкульоз завжди називали сестрою бідності, пролетарською хворобою. Це завжди було. І він супроводжував туберкульоз, захворювання туберкульозом збільшувалось під час епідемій та революції. І не одна епідемія, ось ця, що у нас в 95-му році оголошено. Були попередні епідемії. Після війни 41-45 років теж у нас була епідемія туберкульозу, але її вдалося ліквідувати, вдалося подолати. Причиною тому ми, звичайно, епідемія зараз у нас вона продовжиться. І дійсно, туберкульоз зараз на сьогоднішній день не ліквідований в жодній країні світу. І він посилюється і збільшується саме в тих країнах, де є соціально-економічні фактори. Такі фактори, от у нас зараз на Україні вони є. Це можна, ну, такі фактори, як перше, житлові умови, відсутність занепад промисловості, сільського господарства, велика кількість людей соціально дезадаптованих, збіднілого населення, ну, недостатнє харчування, не збалансоване та мало вітамінне, незадовільні житлово-побутові умови, так, тобто міграційні говорити... процеси, дуже багато процесів. І ось ці всі соціальні фактори теж будуть, вони ведуть до збільшення захворювання на туберкульоз. А хворіють на туберкульоз. Я взяла таку інформацію по нашому закладу, по області нашій, за соціальна структура захворювання населення. Наприклад, в минулому році по Україні захворіло саме соціальних груп ризику десь біля 70%. Це особи непрацездатного віку 58, пенсіонери 12, особи, які повернулися з місць позбавленої волі, особи без певного місця мешкання, особи, які проживають кримінально, ну, знаходяться в кримінальній виконавчій системі. І саме вони частіше хворіють на туберкульоз. Так. А коли взяти такі фактори ризику, як алкоголізм, наркоманія, то, звичайно, вони теж хворіють. Ну, чи можна говорити про те, що люди з низьким рівнем життя справді частіше хворіють, ніж от багаті? Адже кажуть, дехто говорить, що туберкульоз не обирає багатих чи бідних. Не обирає, але для того, щоб захворіти, треба багато мати, ну, причин. Ми сказали про те, що є соціально-економічні фактори. Далі залежить від нашого імунітету, від нашого харчування, залежить від наших супутніх захворювань, які ми можемо мати, і наявність, ну, джерела інфекції, масивності інфекції залежить. Наскільки важко встановити цей діагноз і чи може людина переплутати от симптоми туберкульозу з іншим якимось захворюванням? Ну, що стосується діагностики туберкульозу, то на сьогоднішній день в розпорядженні медичних працівників є цілий ряд засобів для того, щоб вчасно і правильно виставити діагноз. Найперше, це загальноклінічні методи дослідження, лабораторні методи дослідження, рентгенологічні методи дослідження. Я хотів би звернутися до пацієнтів, до жителів, до мешканців нашої області з таким питанням, що туберкульоз розпочинається, як хвороба розпочинається повільно. І перші симптоми, є так звані два синдроми при туберкульозі. Це інтоксикаційний синдром і бронхолегеневий синдром. Так от, інтоксикаційний синдром, він не є специфічним для туберкульозу і може бути при любій хворобі. Тому правильно відмітили, що пацієнт, якщо людина захворіла, вона може зразу і не подумати, перші думки в неї не можуть і не піти в напрямку того, що вона захворіла на туберкульоз. Тому що перший – це інтоксикаційний синдром, який характерний для любої хвороби.
Ну, кожен з нас хворів на грип. Знає, що це таке. Це слабість, це вялість, це відсутність апетиту, це субфебрильна температура, це пітливість вночі. Це симптом, який може бути, ці симптоми можуть бути при любій хворобі. І ніхто з нас в першу чергу не думає, що все, це вже є туберкульоз. На любі інші хвороби посилаються, думають про щось інше. Далі, якщо пацієнт не звертається до медичних працівників з приводу цього, проявляється бронхолегеневий синдром. Це проявляється кашель, задуха, біль в грудях. Якщо туберкульоз прогресує далі, іде деструкція, про що ми вже з вами говорили, розпад легеневої тканини, появляється кровохаркання, кровотечі. І оце вже насторожує пацієнта. Тоді пацієнт звертається в медичний заклад, де проводиться цілий комплекс обстежень, передбачених нашими нормативними актами, нормативними документами, все, і підтверджується або відхиляється діагноз туберкульозу. Досить є чутливі лабораторні методи діагностики, які застосовуються у медичних закладах третього рівня, зокрема у нашому закладі, де можна поставити діагноз туберкульозу за допомогою проведення дослідження біологічного матеріалу в той же день, коли провели забір біологічного матеріалу. І характерним є і рентгенологічна картина, рентгенологічні дані, зовнішній вигляд пацієнта, його скарги, дані об'єктивного обстеження. І таким чином можна виставити правильний діагноз і хворому розпочати лікування. Як впливають на інфікування шкідливі звички і чи можна зменшити ймовірність зараження туберкульозом, якщо відмовитися від них? Майя Олексійовна. Значить, є такі дані теж, що негативно впливають на стан здоров'я і якість життя населення, його спосіб життя. І залежить здоров'я населення, залежить його способ життя. І вважають, що 50% залежить від того, який спосіб життя ми ведемо. І дійсно серед людей, які мають шкідливі звички, серед них, я говорила, більше. Ось, наприклад, в нас по області, по Україні, у нас 15% хворіє на туберкульоз людей, які зловживають алкоголем. В Україні 12,5%. Ті, що зловживають наркотиками, теж хворіють. Це ті дані, які ми розполагаємо. Теж хворіє десь біля 7%. В Україні у нас хворіє тільки 3%. Просто немає таких, ну, не контролюють ці дані. Тому дійсно шкідливі звички впливають на це. А від медиків залежить менше. Як же, якщо відмовитись від шкідливих звичок? Ми пропагуємо дотримуватися здорового способу життя, кинути палити, вживати наркотики, алкоголь. І ще ці шкідливі звички ведуть до зниження захисних властивостей організму. Дуже багато залежить від захисних властивостей організму. І крім про профілактику, це вже інша справа, як попередити захворювання туберкульоз. Дійсно впливають. Чи можна говорити про те, що туберкульоз з кожним роком стає важче, все важче лікувати? Якщо так, то чому це відбувається? Ну, говорити про те, що важче лікувати, підстав немає. На початку нашої розмови ми з вами вже говорили, що чим раніше, чим швидше пацієнт звернеться за медичною допомогою, тим якіснішим це буде надана ця йому допомога, і тим швидше він одужає. Ну, це питання можна розглядати, підходити до його розгляду з декількох сторін. Якщо нам, медичним працівникам, з точки зору забезпеченості лікарськими засобами, не можемо сказати, що нам важко, тому що лікарськими засобами ми забезпечені в достатній кількості і як за рахунок державного бюджету, так і за рахунок гуманітарної допомоги, яку ми отримуємо від глобального фонду боротьби з малярією і туберкульозом. Чи важко лікувати? Все залежить від того, як пацієнт сам відноситься до лікування. Тому що якщо пацієнт добросовісно приймає ті лікарські засоби, які йому рекомендовані, якщо він не порушує лікарняний режим, а це досить часто стається в наших пацієнтів, тому що терміни лікування в стаціонарі досить таки тривалі. Якщо ми говоримо про лікування хворих з чутливою формою туберкульозу, то пацієнт перебуває в стаціонарі до 2 місяців, і після знебацевлення, про що ми говорили, йде вже на амбулаторне лікування.
Якщо ж це пацієнт з резистентною формою туберкульозу, а таких хворих зараз стало більше, і тому акцент зараз робиться на цих пацієнтів, тому що дійсно цих пацієнтів стало важче лікувати, тому що резистентна форма туберкульозу дуже погано піддається лікуванню. І лікування таких хворих, курс лікування 20 місяців. Уявіть собі, чи зможе кожна людина витримати 20 місяців прийому протитуберкульозних препаратів, які мають багато побічної дії, пацієнти їх погано переносять. І інтенсивна фаза лікування, тобто той курс лікування, який пацієнт повинен провести в стаціонарі, становить 8 місяців. Бо пацієнт не витримує такого навантаження. Хворий отримує 6-7 протитуберкульозних препаратів щодня. Багато з них, так як ми кажемо, зриваються, порушують режим, зловживають спиртним. Ну, це наші пересічні громадяни, яких ми бачимо і на вулицях, і з якими поряд живемо, з якими зустрічаємося, з якими спілкуємося. Все. Не кожен може витримати. Тому дійсно в цьому плані лікувати таких пацієнтів надзвичайно важко. Якщо навіть вони потім переходять на амбулаторне лікування, знову ж таки, лікування має бути контрольоване. Тобто пацієнт має приймати протитуберкульозні препарати під контролем медичного працівника. А це не завжди вчасно вдається, тому що пацієнти відмовляються від лікування, виїжджають за межі. Ви знаєте, що зараз міграція досить велика, десь виїжджають на заробітки, приховують те, що вони хворі, і невідомо, якими роботами вони займаються на тих заробітках. А потім, коли процес в них далі прогресує, в занедбаних, украй важких станах, повертаються до нас з проханням, що хочуть повернутися до лікування, і ми повертаємось до цього і продовжуємо їм лікування. Що стосується лікарських засобів, я вже от говорив, коли говорив про клінічні прояви туберкульозу, знову ж таки, звертаюся до наших мешканців, до громадян, щоб не боялися звертатися до лікарів. Якщо є підозра, найменша підозра на туберкульоз, зверталися за обстеженням. Всі обстеження у нашому закладі проводяться повністю, безкоштовно. Як лабораторні, так клінічні, так інструментальні, рентгенологічні. У нашому закладі пацієнт не платить ні за що. Навіть той пацієнт, який приїжджає амбулаторно обстежитися, не той, що в стаціонарі лікується, а приїжджає обстежитися. Нехай, щоб зверталися з найменшою підозрою, зверталися за обстеженням. В разі підтвердження діагнозу туберкульозу всі протитуберкульозні препарати пацієнтам видаються безоплатно. За рахунок тих же, що я говорив, закупівель за державний бюджет і за рахунок Міжнародного альянсу. За минулий рік кількість коштів, які виділяються на закупівлю протитуберкульозних препаратів, з кожним роком все більше і більше. За минулий рік, впродовж останніх років, минулий, позаминулий рік, ми отримали протитуберкульозних препаратів для надання допомоги таким пацієнтам на суму біля 9 мільйонів гривень. Уже за 10 місяців цього року ми отримали цих препаратів на суму понад 9 мільйонів гривень. Таким чином, лікарськими засобами для надання допомоги пацієнтам ми забезпечені повністю. І ці всі ліки, ще раз повторюю, видаються пацієнтам безоплатно. Тобто держава зараз піклується, так? Однозначно, однозначно. Уже впродовж декількох, з 2000 року, вже 16 років, з державного бюджету виділяються кошти на закупівлю протитуберкульозних препаратів. І що на сьогоднішній день у нашій державі і в нашій області розроблені і фінансуються програми запобігання, медико-соціальна програма запобігання поширенню туберкульозу. Розроблена загальнонаціональна програма на 2012-2016 роки, і в нашій аналогічній області розроблена програма, яка в цьому році завершується, і ми після того, як буде прийнята загальнодержавна програма запобігання туберкульозу на 2017 рік і наступні роки, ми аналогічним чином будемо розробляти нашу програму для того, щоб передбачити у ній всі ті моменти, всі ті позиції, які нам потрібно вирішити для того, щоб покращити епідситуацію в цілому як в області, так і в державі, запобігти поширенню туберкульозу і надати якісну медичну допомогу нашим пацієнтам, нашим хворим. Давайте наостанок про профілактику туберкульозу. Який найкращий метод профілактики? Профілактика туберкульозу займає дуже важливе місце.
дуже важлива, і вона ділиться на специфічну і неспецифічну профілактику. Специфічна профілактика – це профілактика, є вакцинація, ревакцинація, це про що ми говорили, це хімія профілактика серед. А неспецифічна – це профілактика санітарна та соціальна профілактика. Профілактика туберкульозу проводиться як серед усього населення. Серед усього населення. Це, по-перше, профілактика, санітарна профілактика, специфічна вакцинація, ревакцинація. Потім проводиться серед груп ризику, про які ми сьогодні, як, на жаль, не говорили про групи ризику. Згадаємо, да, ще про групи ризику. Серед груп ризику населення проводиться. Це диспансеризація хворих на туберкульоз. Це відбір хворих, обстеження осіб, які контактують з хворими на туберкульоз. Чи це сімейні осередки, чи це працюючі, ну, по роботі якісь контакти. І далі і хіміопрофілакт, і оздоровлення. У нас є ціла низка санаторіїв для дорослих в нашій державі, для дітей, де оздоровлюються діти. Це теж серед групи ризику. І далі в осередках туберкульозної інфекції. В осередках – це щорічне їх обстеження флюорографічне, два рази на рік, лабораторне, огляд лікарів. Далі призначення лікування, хіміопрофілактика в осередках, а осередок туберкульозної інфекції вважається той, де є хворий на відкриту форму туберкульоза, який є заразним для оточуючих. І далі проводиться в цих осередках теж, роз'яснюються медичні працівники, роз'яснюють, як, який спосіб, як уберегти себе та членів сім'ї від туберкульозу, проводиться заключна та текуща, як вона сказати, поточна дезінфекція туберкульозу. От така. Крім того, значить, що держава думає? Соціальною профілактикою займається держава. Ми говорили про наші програми, що в кожній програмі є. Для чого, наприклад, соціальна профілактика, з метою якої? Це є поліпшення соціально-побутових умов життя цього населення, матеріальне благополуччя населення. А саме соціальна направлена – це оздоровлення довкілля. Ми говоримо про оздоровлення, це підвищення матеріального добробуту населення, укріплення здоров'я населення, це санаторії, поліпшення харчування, життєво-побутових умов, розвиток фізичної культури, спорту, оздоровчі всі заходи, проведення заходів по боротьбі з туберкульозом. Це держава проводить. А санітарна профілактика, розумієте, що чітка лекцій, бесід, профілактика серед населення, серед захворівших, з хворими на туберкульоз, ми проводимо також санітарну таку просвітню. А що імунітет підтримує людина з цими силами? Так. Людина... Сильний імунітет. Да. Людина з сильним імунітетом, вона, напевно, менше має шансів захворіти, ніж людина, у якої він ослаблений, чи можливо? Звичайно, звичайно. Імунітет залежить, я вам говорила, на перше від способу життя. Немає шкідливих звичок. Далі – від харчування. Їх харчування, для того, щоб захворіти на туберкульоз, треба повноцінно харчуватися. Їжа має бути збалансована, білкова, достатньо вітамінів, достатньо відпочивати, не переутомлюватись фізично, не перевантажуватись, мати, ну, менше стресів, якось йти від цих стресів. Але, на жаль, такий час, що кожного з нас є стреси. Оце стресова ситуація. Ви задавали питання, а чому хворіють багаті і бідні? У багатих, у бідних одні проблеми, у багатих інші проблеми. Вони теж хворіють, тому що в них більше стресів. Вони, ну, розумієте, такі проблеми. І імунітет залежить від цих. Це харчування, це спосіб життя і також супутність захворювання. Слідкувати за своїм здоров'ям. Якщо є прояви якихось інших хвороб, не переводити їх в хронічну форму, а своєчасно звертати на це увагу, своєчасно лікувати. Тому що це суттєво теж впливає на імунітет. Я дякую вам за цю розмову. Глядачам нагадаю, що це була програма «Тема». І сьогодні ми говорили про лікування та про профілактику туберкульозу в Україні і в нашій області. Дякуємо вам за розмову. На все добре. Побачимось.